Підсумки сезону. Чемпіонат України зі спортивної акробатики – один із останніх у цьому році стартів для спортсменів. Тут вони випробовують як нові програми, так і відточують давно вивчені. Як змагались юніори у Львові, бачила Алла Васьковська. Вам часто вилазять на голову? От спортивним акробатам – постійно. Для них це не порожня фраза, а звичний елемент композиції. Тут за лаштунками спортсмени розминаються та очікують виклику на килим. А вже там починається найцікавіше. Комусь ще щастить виконати програму бездоганно, а хтось все-таки помиляється. Це Ірина і Софія. Вони вперше на змаганнях саме у такому складі. У парі тренуються всього 2 місяці. Це моя нова вершня. Виступили ми в перший день не дуже добре, хоча за вчора і сьогодні ми трошки відновилися і добре зробили свою роботу. Ірина має досвід виступів за збірну України. Тепер хоче і Софію витягнути на свій рівень. Перший день сильно хвилювалася, але вже 2 дні пройшло, то вже мандража такого не було, як перший день. Підтримує, каже, щоб не переживали, щоб гарно виступили. Також підтримують спортсменів і глядачі. Після килиму на спортивних акробатів чекає наступна локація. Тут вони відпочивають і очікують оцінок за свій виступ. Змагаються у 5 видах спортивної акробатики. Традиційно жіночі пари, чоловічі, змішані жіночі групи і чоловічі групи. За лаштунками знаходимо і львівську четвірку – вихованців Костянтина Кукурудза. Я не хвилююсь. Вони достатньо, скажімо так, для свого віку готові, підготовлені, тому хвилюватися нема чого. Вони пройшли чемпіонат світу серед юніорів, виступили не дуже вдало, але досвід здобули, тому тут для них не працюють спокійно. І хлопці справді спокійні. Хоч зізнаються, часу на підготовку мали обмаль. Сталася така ситуація, що не було часу тренуватися. Але ми зібрались та зараз будемо виступати. Попередні 2 композиції нормально виступили. А все завдяки мотивації від тренера. Казав, що ми це вміємо. Що ми це все зробимо. Ми це все зробили. У юніорському чемпіонаті України взяли участь більш ніж 170 учасників – представники 8 областей України та міста Київ. Тут спортсмени мали можливість виконати розряди та випробувати нову програму. На акробатів чекає ще один старт у грудні. Ці змагання додадуть до рейтингу декому з учасників. Скажімо так, ми дозволили виконувати більш складні вправи, тому що з наступного року багато спортсменів перейдуть в більш вищу, більш дорослішу вікову категорію, тому складність вправ відкрита і вони працюють з прицілом на майбутній чемпіонат Європи. Він відбудеться через рік в Ізраїлі. На всеукраїнській першості переглядали кандидатів, щоб сформувати команду для поїздки туди. Алла Васьковська, Григорій Сюцькін, «Правда тут».